Водій Чернігівської аварійно-диспетчерської служби «Чернігівгазу» Василь Андріюк миє машину мильним розчином. Це перший етап дезінфекції. Після цього чоловік обробляє автівку всередині, протирає спеціальним хлоровмісним розчином двері, скло, ручки, панелі, кермо, сидіння. Потім за допомогою розпилювача дезінфікує салон та інструменти, якими працював слюсар. За цим треба обробити машину зовні, розповідає заступниця начальника обласної державної лікарні ветеринарної медицини Тетяна Ткач. Починаючи від лобового скла, двері та обов'язково колеса. Таку обробку необхідно проводити вранці за годину до початку виїзду, а також після закінчення зміни. На повну обробку машини пішло 15 хвилин, каже її водій Василь Андріюк. Складності, в принципі, нету ніякої, просто времени займає, ну, минут 10-15, буває, що і 20, смотря, які об'єми, така ситуація в світі сложилась, люди болеють, якби, і нам треба беритися, тому що ми, якби, людей захищаємо, предохраняємо від аварії і все остальне. Дезінфікувати машину можна і за допомогою аерозольного генератора гарячого туману. Після обробки авто має півгодини сохнути та провітрюватись, каже Тетяна Ткач. Через півгодини після проведеної дезінфекції проводиться вологе прибирання в середині машини без дезінфекційних засобів. І після цього машина може виїжджати. Якщо на підприємстві відсутня власна мийка, то машини миються на спецмийках. І після цього повинен бути підтверджуючий документ. Зараз в області працюють 30 аварійних машин «Чернігівгазу», які щодоби виконують до 80 заявок. Усі авто обробляють, сказав начальник Чернігівського відділення «Чернігівгазу» Євгеній Денисенко. На даний момент у нас всі забезпечені і средствами для дезінфекції, і апаратами, якими можна дезінфіцирувати машини. Обробляти потрібно і спецодяг, у якому працюватимуть слюсарі. Спочатку обтерти вологою ганчіркою, потім розпилити на нього дезрозчин із пульверизатора та залишити щонайменше на півгодини. Нині такі костюми шиють для 137 співробітників аварійних служб «Чернігівгазу», розповів Євгеній Денисенко. Так обробляти свою машину може кожен, сказала Тетяна Ткач. Людина, таксіст, він перевозить, перед тим, як сісти в машину, він протирає руль, сидіння, скло, все протирає, він їздить в рукавичках, у масці. Це є ті профілактичні засоби, які на сьогодні день повинні виконувати кожен. Наталія Гоман, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному.